У нас наразі є можливість звернутися в велике будівництво програму, і щоб ми ще прийняли участь в цьому конкурсі і нас прийняли і дали можливість нам реалізувати чи реконструкцію стадіону, чи нашої центральної площі. Які ще в нас такі нагальні такі проблеми, на вашу точку зору, перші, які я би хотів, щоб реконструкція пройшла стадіону, чи Локомотив, чи стадіону Юність, але от Павло Анатолійович сказав, у нас немає великого спортивного комплексу в місті. Ніякого. Немає, ніякого. Тому давайте зважено віднесемось до цієї пропозиції і можливості, точніше, участі в, так би мовити, цих переговорах і реалізації цих проєктів. І на що у нас є наразі проєкти, вже готові? В цьому році подавали проєкти, проте відібрали тільки стадіон «Юність». І він іде як перехідний, тобто вони навіть його не включили в велике будівництво, тому що він розпочатий в прошлому році. А проєкт є на стадіон «Юність»? Це той, що завершується. А, ні, та реконструкція тільки манеж. Нового нічого немає, ніякої проєктно-кошторисної немає, нічого не давали. Вулиця Ротундівська, там проєктно-кошторисна нова 2019 року, тобто цей проєкт можна. Центральна площа міста, там також застаріла проєктно-кошторисна документація, тобто треба відібрати проєкт. Скільки часу нам потрібно, щоб відкоректувати і скоригувати проєкт центральної площі нашого міста? Ну, я думаю, тиждень як мінімум надо. Тиждень? Так. Да. Але, по крайній мірі, я знаю, що там готова. Є десятилітньої давнини десь. Ні, вона 2018 17-го року. 17-го. Так, але вона все рівно повинна бути хоча б цьогоріччя відкоригована. Також в наступному році вони хочуть включити в цю програму «Велике будівництво», крім шкіл, садочок, стадіонів, ще об'єкти культурної спадщини, музеї, от такого плану також будуть йти по цій програмі. Я ставлю вам доручення до кінця неділі відкоригувати, тобто спробувати, щоб ці люди дали своє бачення і яка кількість фінансування, тобто скільки це буде коштувати. І давайте ще звернемо увагу на спортивний комплекс в нашому місті, якого взагалі немає, не існує. Де ми його зможемо побудувати і зробимо проєктно-кошторисну документацію, по крайній мірі, щоб у нас був проєкт. На центральному стадіоні у нас є місце. Ми там вже проводимо наразі роботи по реконструкції манежу, по відновленню манежу. І доцільно було б зробити проєкт на весь цей стадіон, щоб вже повністю доробити. Якщо вже такі кошти вкладені в реконструкцію манежу, там є з боку, з правої частини, є місце для будівництва, я там був, дивився, для будівництва спорткомплексу. Тоді ставимо дві задачі перед собою. Перша – це приведення в той стан, який ми можемо подати в ці фонди проєктно-кошторисної документації реконструкції нашої центральної площі. І повністю реконструкції стадіону «Юність» робити проєкт. Погоджуєтесь? Звісно. Тоді приступаємо до реалізації. Якраз ми поставили перед тими людьми, які фактично професійно займаються і дають можливості і проєктів, і оцінки, і де це буде знаходитися, і реалізація, і ці проєкти, і будівництво саме. Тому є можливість наразі провести перемовини з тими людьми, які відповідають за ту програму, державну програму, програму президента «Велике будівництво». Тому у нас є сьогодні вже прорахований проєкт реконструкції і модернізації нашої центральної площі міста. І поставлена на сьогоднішній день задача щодо привести в стан сьогоднішніх цін і зробити коригування, адже цей проєкт був 2017 року.
І поставлена задача запросити спеціалізовані проєктні організації, які саме займалися і займаються реконструкцією і будівлею стадіонів. Це специфічні будівлі, тому що в них займаються діти і, так би мовити, там треба додаткові знання. Це не просто будинок побудувати, а створити для багатьох видів спорту умови. Тому це все повинно бути комплексно, і поставлена задача зробити такий проєкт, щоб, по крайній мірі, він у нас був. І коли чи Державний банк реконструкції і розвитку, чи такого роду програми появляються, у нас готові проєкти, ми можемо в них приймати участь, вигравати і будувати, реконструювати, модернізувати наше місто.